Є картина, в ній 50 тисяч квадратних сантиметрів. Кожний сантиметр коштує 20 гривень. Ви можете долучитися, ви поповнюєте монобанку сумою кратною 20 гривням, тобто одному квадратному сантиметру, і вказуєте свій телеграм. Так автор продав свою картину розміром 5 на 5 метрів. Свою особистість митець не розголошує. Кожна людина, яка придбала частину картини, є власником. Вони спілкуються в спільному чаті, і кожен може розпорядити своєю власністю, продавши її. Тепер за набагато більшу ціну. Автор за твір отримав 1 000 000 гривень. 500 тисяч гривень пішло на дрон «Змій». Це дрон, який розміновує... Привіт, Борис. Привіт, головний герой. Так, це тобі. Так, а це тобі. Розкажи, що це таке. Тобі достався дуже рідкісний вид розміновувача, який не ганяє, на жаль, до 100 км за 3 секунди. Проте він збереже і має зберегти велику кількість життів наших справжніх героїв. 100 тисяч гривень ми спрямували на школу для юних інженерів у Львові. Меседж був простий, що хочеться підтримати наступне покоління, яке, власне, і буде виготовляти щось неймовірно круте для українського суспільства. Ще 100 тисяч гривень ми спрямували на 3-ю штурмову бригаду, на спеціальний департамент, який займається ремонтними роботами. 300 тисяч, які залишилися, пішла деяка частина на команду, і деяка частина коштів піде на реалізацію квесту другого сезону. Також головний герой веде анонімний блог у соцмережах. По відео Львів та містяни доповнені ігровою графікою. Для підписників організовують квести. До прикладу, люди шукали картини по місту, а в них були зашифровані слова, які були ключем до криптогаманця, на якому лежала $1000. Гроші переможці переказали на різні фонди, що допомагають військовим. На сторінках мільйони переглядів та лайків. Підписниками є не тільки українці, а й жителі США, Великої Британії та Німеччини і інших країн. Продюсер проєкту Павло Шептицький каже, що формат намагались повторити. Повторили повністю візуальну картинку, текст, спецефекти, повністю все. Тільки вони не зрозуміли основного посилу головного герою. Це те, що в усіх відео, які ви могли бачити, є лише щось дуже добре, щось дуже хороше, якийсь дуже позитивний посил. Більшість коментарів під кожним відео – це «Скажіть, будь ласка, що це за місце? Я хочу туди переїхати жити». Це от, ви можете зайти перечитати. Тобто велика кількість іноземців завжди, хоча ми вже й починаємо, ми завжди ставимо позначку, що це Львів, Україна, але тим не менше питання не закінчується. Далі картина буде зберігатися у галереї в Києві. У автора є ідеї для наступних сезонів, планує робити квести, продавати картину вже за $1 000 000 та далі вести свій блог. Це показ реальних людей, їхні щирі емоції, їхню добру душу іншим простим людям, щоб ні в кого в світі не виникало питання, чому сьогодні потрібно підтримувати Україну. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.